Всім привіт. Запитували мене про радіоаматорські хвилі, тобто там, де працюють хулігани, радіохулігани, радіопірати. Це зробив каву, зараз трохи розповім. Так, які, ну, я розповім те, що я знаю, те, що я не знаю, вже не буду казати. Так, які там є частоти? Ну, саме перше, може, саме древнє, це піонер діапазон, далі йде трійка, потім три шестірки, а потім йде 10460, і зараз з'явився ще садком. От такі. Тепер окремо за кожний діапазон. Ну, що таке піонер? Піонер – це передатчики, у них амплітудної модуляції. Вони на середніх хвилях, в кінці середньохвильового діапазону. От тут вони розташовуються. Десь приблизно кінець середнього хвильового діапазону і початок радіоаматорського 160-метрового діапазону. От таке розташування. Десь 1600-1800 кГц. Вони працюють амплітудною модуляцією. Ще у них тоді були примітивні такі передавачі, приставки, підключалися до лампових радіол, там все таке. От це було все примітивно, ну це все працювало, крутили музику, слухали музику. Тобто такий діапазон. Далі у нас трійка. Трійка – це діапазон теж, вони працюють в амплітудній модуляції, від тройки до 3200 десь приблизно. Ну, деколи як. Ну, в основному від 3 до 3200 в амплітудній модуляції. Але є такі вже більш продвинуті, яких є апаратура, що може працювати в SSB. Бо ті, які працюють на 3200 в амплітудній модуляції, у них теж окремо передавач, окремо передавач, окремо приймач, наприклад, або такий, або який-небудь горизонт, океан чи ще щось. І от вони вимкнули приймач, вимкнули там передавач, там всі такі маніпуляції, хто вже робить на релюшках, щоб це все, щоб антенна приймача заземлялася, там, ну таке. Це вже не стосується цих частот. А от на 2920, це теж рахується як трійка, 2920, вони вже працювали в SSB модуляції, і вже там більш такі сучасні передавачі вже і приймачі, які можуть приймати SSB-модуляцію. Так званий діапазон 3-6. Теж він був, як можна сказати, 3-6. Ну, 6660 кГц. Приблизно теж SSB-модуляція. Ну, може, там хтось і в АМ працював, це ж таке, це ж не регламентовано. Ось. Ну, я дуже про неї небагато знаю, але знаю, що є така частота. Це про 6660 кГц. Ну, і 10460 – це SSB-модуляція. Це, в основному, вже працюють ті, у кого є радіоаматорський кличний. Тобто вже і позивний є, все є. Нравиться їм трохи похуліганити, то як то кажуть. Ну, більшість там людей, що вже в них є кличний, так що отаке. Тож SSB-модуляція, плюс-мінус 10 кГц. Вони можуть відходити, якщо багато людей на 10460. SSB-модуляція, верхня бокова полоса. Працюють дневний діапазон, хоча і ввечері можна там працювати, і вночі я колись давно-давно пробував, зв'язувався, тобто навіть у час ночі воно працює. Ну, а якщо казати про садком, що садком? Садком – це потрібна вже апаратура більш серйозна, тому що там частоти десь 225 мегагерц вже йдуть. Це такі військові супутники, на яких є
передавач, прийомопередавач, і репітер в нам режимі вони працюють, тобто вони приймають на одній частоті, передають на іншій частоті. За счет того, що там декілька цих спутників, чи їх там безліч. Тобто можна, треба робити антенну, направляти і все, і працюєш. Тож зараз це так, зараз вже пішло на спад, було таке модно, садком, десь таке.